Українська енергетика посилено готується до зими. Зараз насамперед відновлюють ті енергооб'єкти, які ворог знищив або пошкодив минулої осені та зими. До наступної зими можливо відновити 1.7 гігават в системі. Це різні об'єкти. Це те, що ми додатково відновлюємо те, що зруйновано. Його зараз нема в енергосистемі. Ну, тобто цієї генерації. А ще планові ремонти. І вони йдуть за графіком, переконують у міністерстві. Плюс ми теж додатково вже додали, я не хочу говорити де, але ми додали певні додаткові мегавати в енергосистему. Це нова генерація. Це вітер, це сонце. І це газотурбіна. Тобто це того, що не було в енергосистемі минулого року. Та найбільш проблемним є відновлення на звільнених територіях. Там заміновано чи не кожен метр землі. Дати людям електрику швидше не виходить. Хотілося б скоріше, є можливості, є бригади. Ми стосовно деокупованих територій, ми всю Україну пересуваємо туди, коли треба, бригади зі всіх обленерго, і вони працюють. Але, знову ж таки, це може бути там 100 чоловік працювати додатково, чи 200 чоловік, може бути хоч 1000, але вони не підуть скоріше, ніж розмінують. По-друге, обстріли. Якщо є, от я Херсон, ви питали, ми згадували, ну дивіться, ну вони реально, вони бачать, коли їде бригада, вони ж бачать, що це не військові, вони бачать, що це бригада, яка йде відновлювати постачання. Вони їх вбивають просто. Вони вбивають. Таких вже у нас 10 загинуло на Херсоні. 10 людей. Просто вбивають. Снайпери, все, що там можна. Удари по енергетичній системі ворог цієї зими знову може поновити, не виключають в Міненергетики. Тож зараз розробляють стратегію енергетичної децентралізації, тобто шляхи виробництва електроенергії локально в регіонах. У нас є плани по встановленню газотурбінних установок в Полтавщині. Ще один крок до енергетичної стабільності в системі – зростання власного видобутку енергоносіїв. Цей буровий верстат виготовили в Китаї, а назвали Іван Мазепа. Тут, на Полтавщині, він допомагає боротися за енергетичну безпеку країни. У планах власним видобутком Україна повинна забезпечити себе повністю. А ще потрібно сертифікувати газосховища і стати енергетичним хабом. У нас дві стратегії. Перша, ми маємо видобувати більше, ніж споживаємо, експортувати. Друга, наше сховище, яке є найбільше в Європі, це більше 30 мільярдів кубів газу. Ми відкриті для європейців з точки зору зберігання їхнього газу в наших сховищах. І сьогодні, я вам скажу, вже більше 600 мільйонів кубів газу нерезидентів зберігається в Україні під час війни. За графіком йде наповнення газових сховищ і для українців. Ми наповнюємо зараз сховища. Наразі вже більше 12 мільярдів. У нас плановий показник 14,7. До 15 мільярдів у нас все буде в сховищі. Світлана Шикера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.